Ситуація на фронті та спроби рашистів атакувати на Донеччині. Про це говоритимемо далі з Ростиславом Смірновим, політичним експертом, волонтером, екс-радником МВС. Пане Ростиславе, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Ростиславе, ну от, власне, Бахмут – саме найгарячіша точка на всій лінії фронту. Як ви можете прокоментувати от те, що там відбувається? Мені здається, сам цей момент про те, що Бахмут стояв, стоїть і продовжує стояти, говорить і відповідає, в принципі, на всі питання щодо цього. Ми будемо залишатись там доки, наскільки це буде можливо. Я в цьому плані тут не буду, знаєте, коментувати якісь військові історії, тому що, мені здається, це десь може бути недоречним, але я абсолютно довіряю нашому генеральному штабу. Вони неодноразово показали свою ефективність і, знову ж таки, те, що ми говорили, що, якщо пам'ятаєте, точились дискусії виходити з Бахмута, не виходити з Бахмута. Тим не менше, з цього часу пройшло вже майже місяць часу, коли почались ці дискусії. Попри все, ми стоїмо, ми продовжуємо там стояти, ми відбиваємо численні атаки ворога і залишаємо за собою ці стратегічні позиції. Тому, знову ж таки, я тут переконаний, що потрібно просто підтримувати і вірити в наше командування, яке знає, що робить. Які сили ворог зараз кидає на Бахмут? Я можу сказати, що практично все. На початок операції вони навіть перекидували все з північних кордонів, вони стягують туди все, що можна. Як, в принципі, я не знаю, просто хто був попередній гість, який якраз коментував, і це є правда, про те, що ворог не має вже можливості наступати або там дозволити собі, як він це дозволяв там ще, якщо можна сказати, там на початку агресії або там минулого року, вести активні бойові дії, завдавати такого тактики вогневого валу по всій лінії фронту, тому що вона понад 1000 кілометрів. Зараз ворог сконцентрувався на невеликих участках. Його цілі і задачі є незмінними. Це, в першу чергу, захоплення Донецької і Луганської області. Вони взагалі, в принципі, це ставили задачу до 31 березня, але, як ми бачимо, нічого в них не вийшло. Але, тим не менше, цілі поки що в них не змінилися. І ми бачимо те, що вони і продукують в інформаційному просторі всередині себе. І про те, що вони говорять, це дійсно звільнення Донецької і Луганської області, тому що в подальшому у них є певні кроки про початок певних перемовин з європейськими партнерами про замороження або завершення конфлікту. І це їхній такий план, знову ж таки кажу. Звичайно, ні ми, ні Збройні сили України на нього не погоджуються. Чи підтверджуєте ви ту тезу, що зараз ворог не може наступати одночасно на декількох напрямках? Тому що от нещодавно вони перекинули, знову ж таки, з-під Авдіївки свої сили під Бахмут для того, щоб там підсилити. От яка ситуація? Дивіться, я можу проаналізувати ситуацію, яку я бачу. Звичайно, кількість обстрілів і інтенсивність цих боїв, вона значно і кратно стає меншою. І ми це повинні також розуміти. Це навіть можна подивитися просто по сводкам Генерального штабу і так далі. Це перше. Другий момент, все ж таки вони продовжують на декількох напрямках. Можливо, не настільки, скажімо, настільки вони би могли сконцентруватись на одному напрямку, але тим не менше ворог, наприклад, за останні сутки продовжував наступи і на Мар'їнському напрямку, продовжуються бої, саме бої всередині і на околицях Бахмута, і ворог все ж таки продовжує, робить певні спроби. За останню добу було відбито понад 70 ворожих атак, спроб просуватись вперед, але всі вони були невдалими. Тому я би тут не сказав, що ворог не намагається, але чи буде мати він успіх, це вже інше питання. А щодо Авдіївського напрямку, чи має ворог успіхи там? Ні, немає. Я можу сказати, що взагалі за останні сутки, якщо ми говоримо, то ситуація не змінилась. Ворог дійсно, знову ж таки, кажу, за останні сутки пробував понад 70. Це основні 4 такі локації, якщо можна сказати, Куп'янськ-Лиман, це Авдіївка-Мар'їнка, це Бахмут, Бахмутський напрямок. І оце основні такі локації, де ворог намагався проривати, але за останні сутки ніяких, я би сказав, прогресиву в його напрямках немає. Всі атаки були відбиті. Пане Ростиславе, аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Міністерство оборони Росії прагне зараз тісніше співпрацювати з ПВК «Вагнер». І все це для того, щоб захопити Бахмут. Ну, як ми знаємо, туди вони перекинули цих десантників своїх. Як ви вважаєте, в чому буде полягати ця співпраця? І чому вони пішли на цю співпрацю, тому що ще кілька місяців тому ми пам'ятаємо, які в них були, от, власне, чвари всередині. Дивіться, я більш того скажу, я не впевнений, що ця ситуація і ця інформація є
абсолютно достовірною, саме з точки зору того, що дійсно ми бачимо і те, що ми аналізуємо, в них є надзвичайно сильний конфлікт всередині між їхніми силовими відомствами, між вежами Кремля. І якраз Міноборони і ЧВК «Вагнер» є одним із найбільш таких конкуруючих систем. Тут питання насправді стоїть в тому, як зараз здійснюється управління. Знову ж таки, можливо, й будуть або є певні перестановки щодо цього. І вони, можливо, об'єднуються заради, там, скажімо, такої тимчасової цілі. Це, в першу чергу, взяття Бахмут. Для чого їм ЧВК «Вагнер»? Дуже все просто. Насправді, якщо там проаналізувати, то саме вони мали найбільші успіхи на цьому напрямку. Але це по простій, ні простій причині. Тому що вони збирали велику кількість зеків, яких просто могли гнати на убої, які просто виконували, тому що у них іншого вибору по великому рахунку не було. Саме тому вони, я думаю, можуть знову ж таки брати цю тактику на озброєння для себе, для того, щоб мати певні успіхи на певних участках. Ви вже зазначили, що от росіяни зараз намагаються знайти певний діалог з Заходом стосовно от війни з нами. І буквально кілька днів тому Пригожин теж почав говорити про те, що треба ставити крапку в СВО, казати, що ми досягли певних цілей своїх. До речі, Лавров це теж сказав вчора, що всіх шокувало. Як ви вважаєте, а з чим це пов'язано? Невже вони от дійсно хочуть піти назад чи сісти в оборону? Дивіться, вони хочуть цього надзвичайно давно, вони в першу чергу хочуть замороження конфлікту. Для того, щоб докомплектуватись, зробити, можливо, не знаю, аналіз над помилками. Ми повинні розуміти, що люба заморозка конфлікту – це повернення цієї самої війни або бойових дій через певний час. Але цей час, звичайно, ворог використає на те, щоб стати сильнішим, доукомплектувати свої війська, переозброїти їх, можливо, і так далі. У ворога зараз із останніх цілей була така, знову ж таки, триходовка. Перше – це звільнення Донецької і Луганської області. Вони його ставили взагалі 31 березня, але не змогли виконати. Друге – це зупинка будь-яких наступальних дій, а перехід до оборонних дій. Тобто вони би стали після цього, якщо можна так сказати, в глуху оборону і почали проробляти декілька рівневу оборону. І третій – це переговори з Заходом, це численні акції протесту по ряду європейських країн, які вони також фінансують, різні організації з лозунгами «Нєт війні». І це мало би, що ми готові до війни. Але ми, знову ж таки, повинні розуміти, це їхні плани. У нас і у Збройних сил України трошки інші плани. Це звільнення кордонів до 91-го року. Тому будь-яка зараз заморозка конфлікту для нас є нелогічною. І саме з цим меседжем, в тому числі, і превентивно діючи, ми постійно поведемо перемовини з нашими західними партнерами. І вони постійно кажуть, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно. Тому, знову ж таки, можна сказати і констатувати, що плани ворога є незмінними, але вони не є вдалими і не мають права на життя. Пане Ростиславе, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Це був Ростислав Смірнов, політичний експерт, волонтер, екс-радник МВС.